І тому ті всі роботи, що зробили наші вчені, наші продюсери, режисери, скульптори, ми складаємо в одну таку ідею музею, яку можна за півтора години пройти і побачити. І побачити тисячолітню історію, позитивну для нашої нації, за півтора години. І якщо ми це предоставимо нашим людям, то тоді вже бажаючи вже туди підуть. А таких дуже і багато, які би хотіли чимось... Ну, похизуватися, яка наша нація, комусь сказати там іноземцю, там дивися, у нас були такі, але нема це де взяти.